Вітання всім, хто зараз з нами. Ми вже готові розповісти вам новини, які трапилися сьогодні до цього часу. Тож, якщо хочете бути в курсі подій, не перемикайте. Гроші беруть, а послуги не надають. Чому у центральній частині Львова потрібно самостійно купати місце для авто на платній парковці? Засніжені тротуари та в рази звужена проїжджа частина. Як екстрені служби добираються на виклики у негоду? У пошуках справедливості. Чи знайдуть винного у смерті пацієнта, якого хворим виписали додому? Почнемо зі статистики коронавірусу. І знову невтішні цифри. За останню добу в Україні виявлено понад 6,5 тисяч нових випадків ковіду, з яких 422 – це мешканці Львівщини. При цьому госпіталізовано 110 осіб. Фахівці б'ють на сполох, бо ситуація поступово знову погіршується. Ми протягом цього тижня знову перетнули позначку 100 пацієнтів госпіталізованих. Хочу сказати, що протягом останніх двох тижнів ми до сотні не доходили. Тобто у нас вже 120-115 пацієнтів. Крім того, якщо ви спостерігаєте, незначно, але кількість пацієнтів, які в стаціонарному лікуванні, вона все-таки зростає. Завантаженість ковідних лікарень на сьогодні складає 30%, тоді як більшість хворих перебувають у середньому або важкому станах. І за останні дні спостерігається не лише приріст інфікованих, але й чисельність звершень до екстреної медицини. Поступово по 5, по 10 пацієнтів збільшується кількість шпиталізованих пацієнтів екстреної медичної допомоги до наших стаціонарів. Це говорить про те, що ріст по території області поступовий, але все ж таки відбувається. Ми готові у випадку необхідності навіть допомагати сусіднім областям в частині транспортування їхніх пацієнтів до наших закладів охорони здоров'я. Посадовці також додають, з дня на день на Львівщині буде вакцина. Наразі тривають усі необхідні приготування. А от мешканців області закликають бути небайдужими та дотримуватися усіх протиепідемічних правил та порад. Кривава бійка сталася у Львові. На вулиці Кульчицької побилися двоє чоловіків. Як повідомила очевидиця події, один з них здійснив кілька пострілів. Коли правоохоронці прибули на місце, то побачили, що один з учасників конфлікту був поранений. Йому викликали швидку і забрали до лікарні. Та перед цим його обшукали поліцейські і виявили у нього ніж. А у другого чоловіка знайшли пістолет для відстрілу гумових куль. Зброю скеровано на експертизу. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини події, а також вирішується питання про відкриття кримінального провадження. У Львові викрили наркозбувача. У чоловіка під час обшуків виявили 45 грамів метадону. Знахідку відправили на експертизу. За попередньою інформацією, вартість цієї наркотичної речовини на чорному ринку складає майже 80 тисяч гривень. Зловмисника затримали. Для цього залучили спецпризначенців поліції Львівщини. Тепер чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі. Внаслідок ДТП на Львівщині постраждали троє людей. На мості неподалік села Гайок водій легковика не надав перевагу руху вантажівці. Унаслідок зіткнення троє людей отримали травми різного ступеня важкості і були госпіталізовані. Тепер винуватцю ДТП загрожує до 3 років обмеження волі та позбавлення права керувати транспортом. Пам'ять про героїв Небесної Сотні. Цими днями Львівщина згадує про загиблих на Майдані. Традиційно напередодні 20 лютого відбулася й акція «Ангели пам'яті». Учасники напередодні виготовили паперових ангелів, а сьогодні розвісили їх на меморіалі. Тим самим долучилися до всеукраїнської акції. Цьогоріч до дійства долучилися й майбутні захисники нашої держави. Так співпало, що у цей час до Львова приїхали ліцеїсти з різних куточків України, щоб вшанувати пам'ять героя Небесної Сотні – Стима Голоднюка, який колись був кручанином. Цього року акція має ще більше учасників, ніж минулого року. З кожним роком до нас долучається все більше шкіл, все більше звичайних львів'ян, які вдома вирізають ангеликів. Небесна Сотня – це відчайдушний порив неозброєних людей, які не мали можливості інакше проявити свою оцю любов до України, як таким своїм рухом. Відчуття страху для початку. То був шок для всієї країни, коли почали застосовувати зброю, коли почали гинути люди і десятками, і то було страшно. Їм присвячують вірші та пісні, про них знімають фільми та пишуть книжки. Їх називають справжніми синами свого народу. Герої Небесної Сотні. Цими днями ми відзначаємо уже 7-ї роковини кривавих подій на Майдані. Сотні поранених та достеменно невідома кількість загиблих. Пригадаємо цю сторінку нашої історії разом.
Жизневський, Вербицький, Дегталович, Жаловага. На жаль, цей список із прізвищ можна продовжувати ще довго, адже тоді, у листопаді 2013 року, десятки молодих людей вийшли на акцію протесту. Усе через рішення тодішньої влади щодо призупинення євроінтеграції України. А уже 1 грудня, після побиття студентів на Майдані Незалежності, туди почали з'їжджатися небайдужі українці. За лічені дні чисельність зросла майже до півмільйона. Та от уже в ніч 10 на 11 грудня мирна акція протесту перейшла у силову спробу розігнати мітингувальників. Тоді усі думали, що це один із найжахливіших моментів цієї історії. Однак ні, справжнє криваве протистояння почалося після того. Саме так мирна акція протесту перетворилася та увійшла в історію як кривава революція із сотнями жертв. Серед них і Анатолій Жаловага. Батько героя каже, не встигли зрозуміти, як залишились без старшого сина. 19-го зранку вони вже були в Києві. Якраз в розпал тих подій, що там відбувалося, то там їх на колінах зустрічали, дякували, що приїхали. На 20-те число був на барикадах, був неодноразово облитий трансбойта водою, був мокрий, передітий, і ми довго не могли його знайти по відео, тому що ми його шукали по його одежі. Хлопець пробув на Майдані лише кілька днів та 20 лютого помер від ворожої кулі. За 7 років батьки таки віднайшли ці зловіщі кадри смерті рідної кровинки. Він іде, піднімається на верхню барикаду, несе з собою коктейлі Молотова, лягає на барикаду саму верхню, і в цей момент лунає постріл. Видно на відео, хто стріляє. Там 3 чоловіки стріляли, один із них видно, тому що димок, вспишка і фронтальне поранення, і син падає. Чоловік зі сльозами на очах згадує, син був надзвичайно доброю людиною, останню сорочку був готовий віддати нужденному. Займався спортом, був працелюбним та обожнював тварин. Свою підтримку та опору на Майдані втратила і сім'я Дегталович. Після побиття студентів він прийшов з роботи дуже з обуренням таким великим, що влада перейшла межу, якої ніякому разі не можна було переходити. Він просто зібрався і пішов на Львівський Майдан. Довго там не був, прийшов додому, переступивши поріг, каже, я маю півгодини на збори. Чоловік був учасником Революції Гідності ледь не з першого її дня, каже жінка. Отримав поранення та, на щастя, не смертельне. Тричі приїздив додому, та ніхто не міг подумати, що втретє це було востаннє. Шкода, що його не стало. Дуже хороша людина. І дуже він нам потрібен. Тепер суто у жіночій компанії згадують, яким був батько. Спільні відпустки, подорожі та свята. Переглядають фото, де їхній татко посміхається та обнімає своїх дівчат. Старша дочка героя каже, після смерті батька змінилося не лише її життя, але й молодшої сестри. Ми були переконані, що вона буде художником. От були впевнені, що росте художник, але почала готуватися вона до незалежного. Прийшла і заявила, що ніяким художником я не буду, буду істориком. Так нащадки героїв сучасності прагнуть досягти справедливості та правдивого висвітлення Революції Гідності, тоді як в пам'яті залишиться доброзичлива посмішка, щирий та добрий погляд рідної людини. Меморіал пам'яті нашого часу, меморіал героїв Небесної Сотні, саме тут вшановують загиблих. Та от його головна ціль, аби нащадки знали та пам'ятали про таку страшну плату за незалежність та свободу. Олександр Рожко – один із учасників Революції Гідності. Чоловік воював у Афганістані, тож про війну знає не з чужих слів. Згадує, після побиття студентів не міг стояти осторонь. Я пам'ятаю відчуття таке, здивування, да, і такої ненависті, як можна бити дітей. Не було такого відчуття там перемоги, ура, ми зараз там. Ні, такого наоборот, був такий неспокій, бо ті, хто був на війні, розуміють, що таке війна. Чоловік додає, неприємно чути різноманітні обвинувачення в адресу учасників Революції Гідності. Ми поїхали з Божим словом, з любов'ю, не з жорстокістю до когось там, бо зараз перекручують і зображають патріотів, як там жорстоких людей і так далі. Просто люди не бачили, як людей голими ставили на коліна, на сніг і обливали водою.
Та навіть зараз, після 7 років, переконаний, розуміючи наслідки, знову вчинив би так само. Адже йшли на Майдан свідомо. Не треба жаліти тих, хто загинув за Україну. Не потрібно цього робити. Я багатьох з них знав особисто. Вони прийняли рішення і вони тішилися тим, що їм випала честь не просто прожити своє життя, а війти в історію своєї країни. Як людина, яка захищала не тільки себе і свою сім'ю, але й свою честь, гідність своєї країни. Чоловік разом із своїми побратимами не міг стояти осторонь і після завершення Майдану. Майже одразу поїхав захищати країну та навчати українських хлопців протистояти ворогу. Ось і минає 7-річниця кривавих подій на Майдані. У ці дні ми згадуємо про найжахливіші події Революції Гідності. Та що найболючіше для родин загиблих, винних досі не покарано. Тішить лише те, що влада хоча б визнала Революцію Гідності моментом сучасного державотворення. Марічка Драбич, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів». Конфлікт інтересів. Тоді не голосуйте. Верховна Рада заборонила голосування депутатам місцевих та обласних рад в умовах конфлікту інтересів. За відповідний законопроект проголосували 287 народних обранців. Відтак, закон передбачає, що сільський, селищний, міський голова, очільники і депутати місцевих районних, обласних рад та ще низка чиновників відповідних колегіальних органів зобов'язані публічно повідомити про наявність конфлікту інтересів і не брати участі у розгляді, підготовці та прийнятті рішень щодо запропонованого питання. Заплатити за парковку, щоб самостійно купати місце для авто. Із такою проблемою борються львів'яни вже близько 2 тижнів. Містяни обурені, адже тарифи за паркування шалені, а паркомісця й досі не розчищені. Як долають снігові перешкоди водії та коли врешті місто владнає колапс, дізнавалися наші журналісти. Ранок починається не з кави, а з пошуку паркомісця у центрі. Мій оператор чекає мене вже 20 хвилин. Сподіваюся, ми встигнемо на зйомку, тому що припаркуватися просто нереально. Я вже зробила 3 кола і всі місця просто засипані снігом. Отже, ми на вулиці Лисенка. Парковка тут коштує 15 гривень за годину. Так виглядає одне з паркомісць. Добре, що у нас є лопата. Зараз спробуємо відкопати. Навичок копати мені, звісно, бракує, адже не кожний день жінкам доводиться брати у руки лопату. Тому і залишають машини на проїжджій частині. Відсутність місць на платних парковках. Просто їх немає, вони засипані всі кочегурами. От маємо результат. Мушу ставати у бабіч такого намету, тому що інакше просто неможливо. Наш квест у пошуку паркомісця продовжується. На проспекті Шевченка та вулиці Грушевського ситуація не краща. Та все ж містяни сумлінно оплачують парковку. Закритий майданчик на площі Вічевій теж не тішить. А вартість однієї години стоянки тут – 30 гривень. Тут не запаркуєшся, аж не розчищено. Ну, тобто так, звичайно, як тут паркуватися? Платна парковка, подивіться, неможливо вже ніде стати, я от заїхаю, зразу виїжджаю. Ти платиш гроші, а запаркуватися дуже незручно. Нема де стати просто, а гроші беруть такі самі, тому все жахливо. Варто було нам подзвонити у міську раду, як працівники Львівавтодору відразу взялися за роботу. У нас на автодорі є влаштовано тільки 2 двірники. На це все. На обслуговуванні ЛКП «Львівавтодору» знаходиться 48 паркувальних майданчиків, це понад 1250 паркомісць. Кажуть, задіювали помічників і раніше. Чому ж досі немає результату – невідомо. А ось і відповідь на запитання, яке найбільше цікавить водіїв. На що йдуть такі шалені тарифи за паркування? Зараз нам підняли дуже великий земельний збір. Якщо ми платили 600 тисяч за ті парковки в місяць, зараз ми 860 вже платимо, розумієте? Зріс збір дуже великий. Люди, тут ще закрита парковка, вона ще, як би казати, заїхав, платиш. В основному парковки, як люди не платять. Та ми переконалися, що люди платять. І платять чимало. А поки у Львівавтодорі лише обіцяють розчистити снігові перешкоди до весни, містяни у безнадії беруть до рук лопати. Ірина Ткачук, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів».
Засніжені тротуари та в рази звужена проїжджа частина – усе це не лише спричиняє затори, а й створює дискомфорт для екстрених служб. Як наслідок, виїзд на виклики триває довше, а щоб допомогти пацієнту, інколи потрібно до нього ще й дібратися через потужні опади. 10 лютого Жовква. Представники медицини катастроф хвору з інфарктом до карети швидкої транспортували на санях. 16 лютого – Золочівський район. На ношах засніженою дорогою рятувальники несли жінку близько 500 метрів до карети швидкої. 17 лютого – Раваруська. ДСНСники відбуксирували пасажирський автобус, в якому перебувало 18 осіб. 18 лютого – Самбірський район. Рятувальники витягли зі снігу карету швидкої, в якій перебувала жінка, яка потребувала невідкладно госпіталізації. У Стрийському районі днями трапилась не менш захоплива історія. За допомогою всюдиходу «Богун» рятувальники допомогли породілі із дітьми потрапити до медзакладу, бо ж автомобіль медиків не міг дістатися до будинку багатодітної матері, щоб її оглянути. Упс. Наталя, ні-ні, зараз подаду з руку. Давай, куди, куди. Тесто собаки. Собаки, йдіть. Тут собаки є. І це лише частина інцидентів, коли представникам екстрених служб потрібно було долати додаткові перешкоди під час виконання своїх обов'язків. В центрі екстреної медицини кажуть, бувало й таке, що за добу бригада встигала до 16 разів застрягати в заметах. Від моменту погіршення погодних умов до сьогоднішнього дня періодично в нас буває таке, що бригади попадають в замети і їх дістають за допомогою підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій, підрозділів, обслуговуючих певні відрізки ділянки доріг і також за сприяння органів місцевого самоврядування. Та додають, випробування ношами медики долають не лише у заметіль. То нашим медикам завжди, навіть без снігу, складно і приходиться носити пацієнтів на ношах. Це не є щось нове для бригад екстреної медичної допомоги. Інколи нам приходиться спускати пацієнтів з 8-го поверха на ношах, де є будинки без ліфтів. І якщо в області на заводі стоять снігові замети чи відсутність доріг, то в місті ситуація впродовж тижня була не кращою. Якщо раніше керманичі нарікали на малу кількість смуг, то тепер через сніжну завалу навчилися ділити одну для руху в різні сторони. Між хідниками і приїжджою частиною залишається велика кількість опадів. Раніше тут автівки могли паркуватися, а тепер тут сніг, місцями до колін. Через це й утворюються затори, відтак екстреним службам у разі потреби приїхати в таких умовах буває нереально. Пожежно-рятувальні підрозділи під час користування, під час добирання до місця виклику використовують дороги загального користування. Тож, якщо є незадовільний під'їзд, незадовільне покриття, звісно, це ускладнює добирання до місця виклику та збільшує час. У таку негоду, як ніколи, важливо бути не лише обачним на дорозі, а й поступливим, особливо якщо це машина однієї із екстрених служб. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут, Львів. Оновлення Львівської міської дитячої лікарні на Орлика. У медзакладі цього року планують відкрити сучасну реанімацію, а також додаткові відділення трансплантації та нейроонкології. На обладнання в реанімацію лікарні треба зібрати близько 8 мільйонів гривень. Також ця лікарня – одна з небагатьох, яка займається трансплантацією органів у маленьких пацієнтів. У це відділення теж потрібно вкласти орієнтовно 15 мільйонів. І третім важливим проектом у медзакладі є нейрохірургія. Лікарі кажуть, що щорічно до них поступає близько 50 дітей, які потребують відповідної операції. Це і надзвичайно важкі діти. Ви розумієте, що таке проводити операцію на мозку, це особливо умови стерильності в операційній, це високотехнологічне мініатюрне обладнання. Це порядка 25 мільйонів потрібно на ремонт і на власне це обладнання для нейрохірургічної операційної. Ми будемо враховувати досвід наших колег з обласної лікарні, будемо запрошувати дуже класних спеціалістів, які вже мають десятки і сотні подібних операцій, що вони разом з нашими фахівцями почали цю роботу в дитячій лікарні, щоб наші люди вже, знаєте, набралися більше досвіду, тому що це можливість рятувати десятки людських життів.
У пошуках справедливості минуло 4 місяці, як Наталія Кулиняк втратила чоловіка, який мав онкологію, а потім підхопив коронавірус у 5-й міській лікарні Львова. Жінка переконана, аби його тоді не виписали на домашнє лікування, її рідний Олег і досі був би живим. У медзакладі тим часом взялися проводити своє розслідування. Та чи є результат, розкажуть наші журналісти. Діти досі чекають, коли ж тато повернеться з лікування, а дружина не може пробачити смерть найріднішої людини. 4 місяці тому ця родина осиротіла. Спершу раптово дізналися про невтішний діагноз – онкологію. А коли почали проходити курси хіміотерапії, у відділенні стався спалах коронавірусу, тож чоловіка Наталії виписали на домашнє лікування. Він себе погано почував. Я взагалі не знаю, в нього падали тромбоцити, показники крові, вони не були стабільні. Як можна виписати в такому стані людину, я не знаю. Вдома хворому стало ще гірше. У палаті він встиг підхопити коронавірус, і за лічені дні його просто не стало. Наталя переконана, якби її Олега залишили на стаціонарі, його можна було б врятувати. У жінки є багато запитань до лікарки, яка керувала перебігом його лікування. На протязі всього лікування ми намагалися змінити лікуючого лікаря, тому що ще після першого-другого дня спілкування з гору Наталією Юріївною ми зрозуміли, що вона не добра людина, навіть мало буде, напевне, сказати. Я втрачала дуже багато часу, не тільки я, взагалі наша родина, на те, щоб ми виясняли, що нам робити. Тому що нас від лікуючого лікаря не було абсолютно ніяких пояснень. У 5-й лікарні зараз триває своє службове розслідування цієї ситуації. Вперше від жовтня днями відбулася клініко-експертна комісія, яка і має оцінити дії медика. До слова, лікарка, яку Наталія підозрює у недбальстві, туди так і не прийшла. А інші члени комісії, за словами молодої вдови, просто саботували цю зустріч. Воно все відбувалося на такій хвилі, типу, рішення вже прийнято. Я не можу стверджувати, що воно так є, але принаймні воно так виглядало. Натомість у медзакладі цей інцидент відмовляються коментувати, мовляв, триває розслідування. Небагатослівні і у прокуратурі свою оцінку цієї справи нам надіслали листом. Досудове розслідування триває та перебуває на контролі Львівської обласної прокуратури. Вживаються заходи щодо встановлення осіб, причетних до вчинення вказаного кримінального правопорушення та повідомлення їм про підозру. Вказана інформація надана з урахуванням вимог статті 222 Кримінально-процесуального кодексу України щодо недопустимості розголошення відомостей досудового розслідування. Адвокат Наталії переконаний, що справу умисно затягують, щоб у майбутньому уникнути покарання. Про це, на його думку, свідчить і те, як відбувалося засідання лікарської комісії. Не може рухатись далі досудове розслідування в зв'язку з тим, що засідання лікарської комісії і їхній висновок ляже в основу доказування винуватості або невинуватості лікуючого лікаря потерпілої сторони. Я не являюсь фахівцем галузі медицини, так? Але з юридичної точки зору лікар несе персональну відповідальність за безпосередній нагляд за хворим, навіть після того, як його виписує з лікарняної палати. Ми ж триматимемо руку на пульсі цього інциденту. Валерія Паненко, Володимир Студенний. Правда тут, Львів. Мережа молодіжних просторів «Твори» відкриє у Львові третій муніципальний простір. Нова креативна місцина з'явиться на вулиці Городоцький, 285. У просторі передбачено 2 поверхи, на яких компактно розмістяться кімнати для занять, простора коворкінг-зона, затишна кухня, обладнана необхідною технікою, студія та кабінет для команди, повідомляють у мерії. У майбутньому молодіжного центру буде соціальна школа і студія дизайну, а також майданчик для створення якісного українського ютуб-продукту. Наразі у приміщенні активно тривають ремонтні роботи. Відкрити креативний центр планують вже цього року. Подих весни наприкінці зими відчують мешканці Львівщини, адже різке потепління йде на захід України. І хоча в суботу очікується невеликий сніг, місцями з дощем, та все ж поступове зростання температури вже почалося. На вихідних повітря прогріється до плюс 5 градусів, а наступного тижня стовпчики термометрів у деяких районах показуватимуть аж 10 градусів тепла. Натомість в інших регіонах України все ще буде холодно, вночі 20-25 морозу, а вдень до 12 морозу. Ось така крапка. Журналісти «Правда тут» вже працюють над вечірнім випуском. Ви ж слідкуйте за нашим ефіром, щоб завжди бути в курсі подій, що відбуваються у Львові та області.